Отже, кому симпатизують українці і як готові робити свій вибір? Згідно з останніми соціологічними дослідженнями КНІС, зокрема, 34% опитаних вирішили, що їм підходить пропорційна система з відкритими списками. І це є найкращим для виборів Верховної Ради. Депутати вирішили, що чують кожного і сьогодні зареєстрували альтернативний законопроект. Я маю на увазі депутатів блоку Петра Порошенка. Там є прізвища Барна і Рудик. Вони вирішили, що все ж таки мажоритарка ближче. Олександр Солундай у нас в студії з Інституту політичної освіти. Такі от собі чуття у депутатів спрацювало на Миколая. Наскільки воно вірно, на вашу думку? Ну, вони, мабуть, вирішили поставити виборчу систему на розтяжку. Тобто, зараз, да, зараз у нас система гібридна. Тобто 50% депутатів обираються в Верховній Раді методом партійних списків, а 50% мажоритарними округами. І тут в першому читанні пройшла виборча система, яка передбачає з'єднання цих двох виборчих бюлетенів в один бюлетень, в якому людина буде обирати одночасно і партію, і конкретних людей від цієї партії в цій місцевості. Таким чином, це наближення до поняття відкриті списки. І тут народні депутати вирішили, раз цей законопроект пройшов вже перше читання і йде до фіналу, то треба зареєструвати ще один законопроект про чисто мажоритарну систему, тобто відмовитись не від мажоритарки, а від партійних списків в нашій гібридній системі. І теж штовхати їх до першого читання. А тоді поставити депутатів перед фактом. Дивіться, у нас і ця ідея популярна, і ця ідея популярна. То давайте залишимо існуючу гібридну як модель. Як є, все да, як є. Повернути як через є. Шлях законодавчий, повернутися на круги своя. Так, це така реакція на проходження в першому читанні варіанта відкритих списків. Наскільки оця спроба, я так розумію, це все ж таки спроба, будьмо чесними, обдурити та і виборця, і своїх колег, якщо вони на це ведуться. Ну, насправді, це не відповідає зобов'язанням наших політиків, які обіцяли відкриті списки, тобто, які обіцяли ліквідувати систему того, що до Верховної Ради можна йти самовисуванцем, тобто, без політичної відповідальності, і разом з тим не наступити на ті самі граблі, на які вже наступала Верховна Рада раніше, адже у нас були Верховні Ради без мажоритарних систем. І тоді це були закриті списки. Ну, тобто, як закриті списки показали, що це така ж сама зло і біда, як і чисто мажоритарні округи. Потрібні відкриті списки. Але тут депутати Верховної Ради намагаються фактично, роблячи такі законопроектні ініціативи, врятувати ситуацію таку, яку є. Тобто не дати можливість рухатися ні в одну, ні в другу сторону. Тобто, ну, по великому рахунку, вони дбають про інтереси свої, а не державні. А як ви думаєте, а от конкретно в цій ситуації, коли так намагаючись встрибнути в останній та потяг цього вагону під назвою та політична реформа, і в останні дні, коли можна подати ці альтернативні законопроекти, подається такий законопроект, це ініціатива окремих народних депутатів, чи це все ж таки якась певна відмашка, що, мовляв, давайте спробуємо все ж таки залишити все, як є. Бо дуже гучно вже слідкували та оце перше читання цієї політичної реформи. Ну, насправді, якщо подивитися за тими авторами, які є, то там серед них є і такі депутати, яких називають, ну, самостійними, я хотів сказати, самодурами, ну, тобто людьми, які самі собі на умі, тобто вони можуть робити що завгодно. Так і є ті народні депутати, які активно співпрацюють з Банковою, тобто це може розглядатися і вказівка згори. Але це не має значення насправді. Чи вони це роблять з власної ініціативи, чи вони це роблять з ініціативи згори. Але вони відображають той реальний факт, який існує в нашому парламенті. В нашій Верховній Раді засіли народні депутати, які, коли стосується їхніх особистих інтересів, то вони не готові поступатися власними вотчинами, власними системами. І правда заключається у тому, що для ухвалення рішень використовуються не тільки голоси Народного фронту і голоси блоку Петра Порошенка, списочні і мажоритарні, але й голоса чистих мажоритарників, які просто купили собі території. Але якщо так кинути оком на парламентську залу, все ж таки, яка система ближча сесійній залі? Ну, насправді, якщо подивитися на фракцію Народного фронту, яка виграла минулі парламентські вибори, то це в основному списочники. Якщо подивитися на фракцію блоку Петра Порошенка, то це і списочники, і мажоритарники. Мажоритарників там є більше. Але тим не менше, власне, влада в Україні базується все-таки на партійних списках. Ну, тобто, на політичній відповідальності. І це є одночасно і плюсом, і мінусом. Тобто, з одного боку, частина народних депутатів пам'ятає про те, що завдяки партійним спискам вони потрапили до парламенту, і вони хотіли би продовження партійних списків. З іншого боку, політична відповідальність що змушує робити? Змушує думати про те, а по якому партійному списку проходити знову. І розглядати в голові варіант, а може все-таки приєднатися до депутатів-мажоритарників, які просто мають свою територію, годують свою територію, підкуповують там виборців,
українців, займаються добрими справами за рахунок платників податків, але подають це як власне особисте досягнення. Люди думають про те, що ну хоч щось робить, бо міг би і нічого не робити, бо були, на жаль, і такі депутати. І тому хай краще голосуємо за них. Ну і таким чином купляють за людські за гроші людей купляють. Угу. Ну тобто такі ще й на цьому заробляють собі, відповідно, бо свої фірми на виконавців ставлять. А для мажоритарників, які не входять у БПП і Народний фронт, для них взагалі ситуація очевидна. Вони навіть не обдумовують варіант партійних списків. Для них було шоком проходження законопроекту в першому читанні, тако справжнім таким холодним душем. І вони... тут вони прямо в цій студії спіною біля рота кричали: як я ж допомагаю своєму округу, я ж діточкам на Миколая подарунки приношу. Хто, як не я, зремонтує їм, наприклад, якусь там галявинку і поставить на ній дитячі якісь. І в цьому плані ми отримаємо в результаті підміну поняття народний депутат. Тобто, замість ефективного державного управлінця, який займається не тільки законодавством, але й контролем за виконанням законодавства і постійним спілкуванням з людьми про те, як працюють закони, ми фактично поставили хрест на законності, поставили хрест на народному депутату як на політику і вглядаємо в нього мецената, благодійника, доброго дядю-бізнесмена, який з власної кишені от засіває округа. Дійшло насправді до законодавчого абсурда. У нас, подивіться, ви депутати Верховної Ради, можна йти самовисуванцем? Можна. В президенти України можна йти самовисуванцем? Можна. Ви мери Києва, можна піти самовисуванцем? Можна. А в депутати найменшої міської ради самовисуванцем піти не можна. Треба йти по партійних списках. От, наприклад, є таке містечко Кам'янка-Бузька. Угу. Це маленьке містечко, знаходиться в Львівській області. Там, так само, як і в багатьох об'єднаних громадах, 24 грудня, це в цю неділю, відбудуться вибори. Вибори до міської ради, у зв'язку з тим, що вони об'єдналися сусідніми сільрадами. І по якій системі пройдуть вибори? По партійних списках. Самовисування або виставити від громадськості, або від зборів громадян кандидатів у місцеву раду не можна. Зато у Верховну Раду по цій же території, як і по всіх інших, відповідно, потрібно поставити варіант собі або партійні списки, або мажоритарка. Дивно виходить, депутати Верховної Ради дозволяють для себе вибір. Хочеш партія, хочеш самовисування, хочеш висунення від партії, але на мажоритарний округ. Хочеш, іди лідером партійного списку. Так, я розумію. А для вужчих... А для маленької міської Кам'янко-Бузької ради... Дещо схоже на феодальний такий точно. Лад. Ну, звичайно, що добре, що в Україні є альтернатива різних політичних сил. Бо, наприклад, ну, я, як, наприклад, один з лідерів Сили людей, можу сказати, що там Сила людей йде на вибори. Можу сказати, конкуренція величезна. Йдуть десятки інших політичних партій і сил туди на змагання. Тобто, реально є свобода все-таки партійної політичної діяльності. Якби ще її не було, то це було б вже феодалізм. Але насправді те, що ми за крок до цього феодалізму на місцевому рівні, те, що ми за крок до того, що ну взяти під контроль власне партійні структури і таким чином замкнути систему на місцях, яка почала розмикатися, то це теж факт. Насправді Олександр, потрібно а насправді виборцю, що ближче, наскільки виборець, от якщо ми тут оперуємо даними 34% громадян, наскільки вони розуміють, що їм насправді потрібно? Я думаю, що не секрет, що наші виборці не мають належної політичної освіти, політичної культури, і насправді, якщо вестися на поводу активних виборців, які є активними споживачами дуже часто коштів з мажоритарних округів, то ми так державу не побудуємо. Ну, треба брати на себе відповідальність і відверто нашим виборцям, в тому числі, заявляти про те, що, шановні, система повинна бути рівно навпаки. В таких маленьких містечках, як я згадано, Кам'янко-Бузька, і навіть у великих містах має бути не тільки партійне висування, а мають кандидати мати альтернативний варіант висування. І від партій, і не від партій, а до Верховної Ради на вищі державні посади має бути політична відповідальність. Ну не може бути ніякого самовисуванця, яким би він не був благодійником, навіть якщо він по 100 доларів в кишеню роздав кожному виборцю, і навіть не виборцю, і кожній дитині. А ви впевнені, що якщо прийде оцей кандидат Х і буде роздавати по 100 доларів, та що виборець не почує його, скаже: який класний кандидат? Так, система не повинна це дозволяти. Станом на сьогодні система це дозволяє. Станом на зараз система це дозволяє, а система якраз повинна бути змінена так, що би вона такої речі не дозволяла. Хоча насправді, якщо говорити про підкуп виборців, то мушу визнати і інше. Просто технічна заміна виборчої системи мажоритарних округів і закритих списків на систему відкритих списків
не змінить проблему підкупа. Просто підкупщики будуть збиратися, скупщики, в одну єдину партію, і ця партія буде раптом вистрілювати на виборах. Хоча перед цим її видно не було. І не за рахунок того, що вона має розбудовану мережу і включила людей у політичну діяльність, а за рахунок того, що вона просто організувала певний проект, випустила його на телебачення, цей проект на телебаченні легалізують, а реально куплять голоси. І така небезпека існує. Партія груба кишеня. Така партія корита. Партія до корита, їх так в 90-х роках почали називати. Партія, яка не має значення і ідеологія, програма, жодні цінності, жодне бачення, ідеологічний напрямок. Це партія, яка має за задачу вкласти гроші у вибори і потім ці гроші вийняти за рахунок контролю над бюджетом або допомозі певному бізнесу не сплати податків або отримання певних замовлень. І так, і власне, із 90-х років і почала перетворюватися українська політика в політику ідеологічного змагання рухівців і комуністів, демократів і совєтчиків у політику бізнеса. Коли, власне, почали з'являтися гравці політичні, і станом на сьогодні вони становлять 99% української політики, які ставляться до політики як до високоліквідного бізнеса. Вкладаєш гроші, виймаєш гроші. І в зв'язку з цим, якщо ми дивимося на виборчу систему, з якою ми з вами почали говорити, чи воно на місцевому рівні, чи воно на національному рівні, воно так і працює станом на сьогодні. І технічна заміна однієї системи на іншу підхода не виправляє. І це правда. Це правда. На цьому у нас час, на жаль, вичерпався, хоча тут тема не обмежена для розмов. Ми тільки розкрили тему. Я думаю, що ми матимемо нагоду ще говорити на цю тему неодноразово. Дякую за цю розмову. Це Олександр Соломтай з Інституту політичної освіти. Просто зараз він міняється місцем із нашою спортивною Яною Павлою, яка, як завжди, готова розповісти, що цікавого в спортивному світі сьогодні. Так, Олю, дякую. Виграла одна, а на Олімпіаду в Кореї поїде інша. Такі події розгортаються на чемпіонаті України з фігурного катання. Василь Ломаченко номінований на кращого боксера року. Пройшли вибори президента Федерації тенісу України. Зустрінемось після реклами. Я не прощаюся.